Всім привіт! Запрошу вас на вечірню риболовлю знову разом зі мною порибалити. Починаю з нового місця. Хочу протестити, подивитися, чи є тут якась голодна рибка, яка захоче скуштувати черв'яка і опариша. Закидаю я донку з двома поводками. На одному гачку, як ви здогадалися, черв'як, а на другому опариші. Трішки на дружнику. Грязно все, дуже багато сміття плаває зверху. Риба ніби ходить. Куди конкретно закидати, не знаю. Закидаю під цей берег. Хвилин 10 почекаю до клювання. Будуть клювання, буду рибалити. Не буде клювання, переїжджаю на інше місце. Немає жодного клювання. Хвилин 10 я, мабуть, вже тут простояв. О, чути, що чвакає щось. Що це чвакає? Хто його знає? Швидше всього чвакає, я думаю, або короб, або білий амур. Хтось тут прямо під берегом до мене підпливе, щось там в березі мулить. О, вже там хвильки розходяться. Ось в цьому березі хтось щось шукає. Мулить конкретно щось. Це нутрія. Нутрія не видно ніби. Так. Вирішив я їхати далі. Ще зараз з тієї сторони мосту попробую кинути пару разів. Приїхав я на своє звичайне місце, де зазвичай рибалю, на цьому вузькому каналі, але трішки місце змінив. Та трішки далі пройшов, тут теж є схід, ось теж є де стояти. Хочу спробувати покидати тут. Закину чудово, далеко. І тут же, мабуть, буду рибалити, подивимося. Ну, якщо ні, ще одне місце поїду. Там, де раніше ловив. Або зміщуся туди-назад, там зазвичай ловив. Водички трішки додавалось. Дощик. Моросить, захмарено, клюваки вже є відразу. Що мені подобається, що тут є відразу клювання. Канава вузька, пошук риби скорочується, тому що куди не закинь, рибка майже скрізь плаває. А на великих тих канавах треба шукати, чекати, поки підпливе, поки знайде. А тут вузенька канавка, вони плавають скрізь, від берега до берега, вздовж. Та й не плаває тут зверху нічого. Нема тут їм що їсти, особливо зверху. Те, що трішки рівень води піднімається, то під берегом щось шукають.
там в зарослях. Погода схожа на минулу, як на минулій риболовлі. Так само пахмурно було і дощик. Дощик такий не дуже сильний. Я називаю це рибною погодою. Вже пару ударчиків було. Є якийсь красунчик. Зараз побачимо, хто це. Такі удари робить. Саміна. А черв'яка з'їли. Черв'яка немає. Пару клювань, черв'яка немає. На упариша зловився. Розмовляйко. А ще зацепився колючкою своєю за палець. Черв'яка немає. Треба йти за черв'яком. Ось тут я розклався. Подивимося, як воно буде далі. Так завжди недоїджене. Бутерброди, їжа, макарончики. Так, черв'ячка треба надіти. Бажано, звісно, по половинці черв'яка надівати. Десятий номер очка це дозволяє. Черв'яки тут досить крупні. Мабуть, так і буду робити. Не знаю, чи мені достатньо буде черв'яків до вечора. Якщо буде така дрібнота клювати. Добре, але черв'яка я загубив. Хотів зекономити, відрізав, але він десь впав. Ладно. Добре. Буде половинка десь повзати. Так, тут хтось неподалік. Файний плаває, такі гарні хвилі розходяться. Я ось думаю, що мені потрібно вернутися на те місце, де я зазвичай сиджу, і звідти рибалити. Зійшов вже. А ні, хтось є. Хтось є. Невеличкий рух, хтось є. Карасик. Супер. Карасик. Ось я розловився на карасика. Карасик взяв на опариша. Дрібний, правда. Але такий кругленький, збитий. Класний. Брілочний. Міні-опариш на брілок. От кажу, міні-опариш, міні. Ух, як далеко закинув. Міні-карасик.
Гарний закид, дуже далеко, посередині, ближче до того краю. Супер. Карасик, новий невеличкий карасик на черв'ячка, красунчик. А де великі карасики ділись? Ось такий красень, маленький, але класний, застряв там. Що зараз? Чухається. Пливе. Де ж великі карасики? Там карпи гуляють такі моцні, судячи по. Тим хвилям, що розходяться. Блін, зійшов хтось. Хтось був файненький і зійшов. Ай-яй-яй-яй-яй. Ось так. Хвилі аж пішли. Бідно, бідно. Хтось був файний. Може знову коропець. А що зробиш? Вже як є. Так, вернувся я до свого місця, де я зазвичай. Тут зараз трохи мокро, болото повно. Намочилося все для цього мосту, для дамбочки. Ліпне болото. Одразу клюваки. Одразу клювання. Там і дрібноти хватає. Це рибки тут більше вже видно прикормом. Тут таке розширене місце, тут міст, дамби, тече, течія. І вони десь тому якраз перешийку вони збираються. Там і захист є, кущі якраз по бокам. А тут так все відкрите більше. Та й накормив я вже, кинув їм трішки. Сиру трішки, макаронів, хлібчик ось ще розмокає. Ну, буду кидати ще кашу кукурудзяну. Мама вигу. Все одно рації не завжди вистачає, щоб підсікти зловити. Та ні, хтось є. Хтось є. Засіг все-таки. Ось. Все-таки засіг. Реакції вистачило. Не знаю, хто там клював, але забагрив на черв'ячка мікрогустерочку. Парочів чіпляє сир. І закидаю. Ага.
гарно закинув. Аж якийсь мальок підскочив. Є, хтось є. Чи втік вже? Чи вже втік? Ні, хтось є невеличкий. Карасямба. Карасямба. На черв'ячка невеличкий. Прямо. Змух. Карасямба. Карасямба на черв'ячка. Ці вже просто дохлі такі вже. Парищі дохлі-дохлі, але я сирочок сюди чіпляю. І закидаю разом з сирком. О, файний закид. Блін, зразу в муку бавчику, да? Гарний закид, далеко і під той берег. Просто ідеально. Можна було б ще далі закинути. Блін, які там рибки плавають. Приготував просто таку бомбезну прикормку. Це кукурузна каша мамалига. Сухарі відмочені. І квасоля помнята. Ось купив таку червону. Ну, не очікував, що вона така тверда буде. Тверда, це класно буде зараз надівати її біля гачка на волосінь. Вона буде триматись. Це вони ще не знають. Ми ще трішки сюди. Парочів. Вони ще не знають, що їм приготував. Максимально бомбезна прикормка вийшла. Я цю квасолю тут помняв, щоб вона максимальний тут запах давала. Зараз я приготую поводочок з квасолькою і черв'ячком. І тоді це все діло закину. Так, все, підготував. Чіпаю 4 поводочка на одну донку, не знаю. Конечно, буде трошки путатись. Черв'як квасоля. Тут на гачку опарищі і сир. І тут на гачку черв'ячок недоїджений. Так, зараз головне закинути. Файно. Закинув, більш-менш нормально. Вже відчувається тяжість, опір. Кучу цього нацепив, і воно дає вже опір в воді. Зараз побачимо на реакцію рибки. І через хвилин 10 піду підкормлю ще всім тим, що я підготував. Ох, там хвильки пішли. Їх не видно звідси. Там гарні хвильки пішли. Якраз в сторону моєї наживки, яку я закинув. Є. Тось є. Невеличкі, але тось є. І хто це в нас? Карасик. Карасик на звичайно, на самого довшого. Самий довший повідець на черв'ячка. Знов такий самий невеличкий. Де ж?
Десь великі, великі караці дивилися. От такі лапті були. Так, і ще ось така картина. Сиру немає, квасолі немає. Чіпляємо сир і квасолю знову. Квасолю я чіпляю ось так, маю ось такий крючечок зробив його з повідка металевого. Просто надіваю, продіваю квасольку. Тут на волосінні є петля. За нею гачечко задівається і протягується на волосінні. І тут від петлі торчить ще такий трішки кусочок ліски, який тримає її, щоб вона не сповзала. Я сказав, квасоля ця на диво дуже тверда. Тримається вона просто чудово. Я до цього брав світло. Світла ні, світла вона ось. Світла вона м'якіша. А ця прям тверда-тверда. Просто ідеальна для волосіння, щоб чіпляти до гачків. Так, що ж, закидаю. Чуть на той берег не закинув. Так, іду я кормити рибку. Кормити буду ось тут, недалеко. Течія донесе. Ось течія вже працює. Квасольки накидаю. Так, все. Трішки квасолі залишимо. Квасолі трішки залишимо. Насадку. Опа. Ще кукурузної каші. Кидаю. Ай, да, зараз накормлю, як завжди, і нічого клювати не буде. Летів уже на той берег, на травичку. Мабуть, буде деякий час тиша. Клювань швидше всього не буде. Рибка буде кормитися зі столу, який їй накрили. Нормально їй там накидав їй. Пустаю ось таку підставочку. Кузни дуже часто клює. Зараз підкормив. Клювання трішки стали не такими активними. Вирішив поставити на підставочку. Підставочка така дуже легенька з тоненьких ругачів. Дуже чутлива. Якщо рибка дергає, ругачі дуже чутливі. Гарно відіграють, майже ніякого опору не дають. Є, є малеча якась малеча.
є. Карасики. Я не зрозумів, де великі карасики ділися. Ж були гарні, файні карасики. Це одна дрібнота, блін. Всі як один. Просто знущання якесь. Це завжди так. Спочатку знаходиш місце. Все гарно. І рибка гарна. І з кожним разом все менше і менше тої рибки гарної клює і ловиться. Отже, чим далі, тим зовсім якась дрібнота. Де більша риба дівається, втікає звідти чи що, не знаю. Ніби не забираю, навіть відпускаю. Кормлю на одному і тому ж самому місці. Завжди. Але вона щось не ловиться, може осторожніше. Закид максимально файний. Так, чекай, бо щось там шкість зацепе. Закину дуже далеко, ще й під той берег. О, поки мене не було, навіть хтось попався. Гостьорочка. Поки мене не було, зловилася, саме підсіклася гостьорочка на опарищі. Все, зняв я третій поводочок, закинув на два поводочка, вони там не путаються так сильно. І рибка, може, їх не замічає. Це вони три або чотири в канат цілий спутуються там. І одна дрібнота клює. Хай ось тут на палці. Нарешті. Нарешті хтось спіймався. О, нарешті. Ближче до вечора вже якийсь карасик. Є гарний. А то щось вдень вони не хотіли. Тихенько. Зараз ти візьму гарно. О, який кабанюра. Який кабанчик гарний. На червячка. Це я зрозумів. Карасямба. Краса, красунчик. Красунчик, пішов. Це я розумію, карасямба. Під вечір. Раніше не хочуть ловитися, клювати. Та дрібнота, а під вечір вже щось і більше починає клювати. Гарний карасик. Просто чудовий. О, знову. Гарний закид далеко. Ось.
Ось така сьогодні риболовля, досить насичена. Вже буду збиратися, буду їхати. Поклювання максимально насичене, але що зробиш? Дрібноти дуже багато. Так, чекай, би розслабив. Дрібноти дуже багато, сьогодні без трофея, зазвичай якийсь трофей під вечір, ще вдавалося спіймати, але вже як є. Наразі всім щасливо, до наступного відео.